Привіт, друзі! Я Дмитро Розумовський, це мій канал, блог Розумовського. Вакцинація. Це нове слово, знаєте, як новий етап продовження епідемії або боротьби з нею. Про вакцинацію в нас в міністерстві вже третій день всі про це говорять. Україна звернулася до безоплатної програми COVAX для отримання вакцини на 4 мільйона людей, які мають бути вакциновані. Вакцину ми отримаємо не раніше, ніж через 5 місяців, десь приблизно. А от, наприклад, Польща, наша сусідка, абсолютно така сама країна, де живуть такі самі люди, тільки з меншою територією. І вони вже закупили і застолбили, можна так сказати, 60 мільйонів доз вакцин, це на 30 мільйонів населення Польщі, і це при тому, що в Польщі проживає 37 мільйонів людей. І практично вже там, ну скоро, там до місяця часу ця вакцинація розпочнеться. Чому ми не можемо так робити? От розумієте? Тому що в нас нема грошей. Просто в Україні нема грошей, тому в Україні навіть про те, щоб купляти вакцину, поки що взагалі ніхто не говорить. Хоча наше Міністерство охорони здоров'я визначило, що 20 мільйонів людей ми маємо вакцинувати. От так от, дивіться, дві країни знаходяться дуже близько, земля в нас однакова, люди в нас однакові, все в нас однакове, але вони можуть собі дозволити вакцинувати все населення, дати людям безкоштовну вакцину, тобто вакцинація в Польщі буде абсолютно безкоштовною. В нас можуть говорити, що нам треба провакцинувати 20 мільйонів людей. Але про те, чи вона буде безкоштовною, ця вакцинація, як вона буде відбуватися, ми нічого поки що не знаємо. Тим більше держава не каже, що вона хоча б для тих 20 мільйонів людей купить ці відповідні дози вакцин. Поки що такої інформації ми, на жаль, не маємо. Ну, будемо мати надію, що колись ми будемо жити так, як Польща, що просто уряд буде дбати про людей і просто, якщо така ситуація виникла, купить всім цю вакцину, хто хоче вакцинуватися. І це було б правильним і для нашої держави, для України. Наступне питання. Це Венедіктова. Ну, знаєте, вже всі люди і в інтернеті, і в Фейсбуці, всі кажуть, що Венедіктова неефективна. Ну, і це моя особиста думка, тому що нема ніяких таких серйозних результатів діяльності генерального прокурора Венедіктової. І тут є такий рух «Чесно», це журналістський рух, в них є журналісти в Верховній Раді, вони зафіксували кнопкодавство одного депутата Іванчука і написали відповідним чином, відповідним там терміном написали заяву про те, що він кнопкодавив, надали докази, надали це в секретаріат, в апарат Верховної Ради. І після цього звернулися в Офіс Генерального прокурора, чому не відкрито кримінальне провадження. Ми знаємо, що в нашій державі є кримінальна відповідальність за кнопкодавство. І Офіс Генпрокурора Венедіктової надає відповідь, що журналісти не звернулися відповідним чином, як вимагає цього закон, в апарат Верховної Ради. І тому нема підстав вносити їхню заяву в ЄРДР, і тому нема підстав притягувати депутата Верховної Ради Іванчука до кримінальної відповідальності. Журналісти ж стверджують, що вони дійсно подали все, як має бути, згідно оцих всіх правил, свою заяву в апарат разом з доказами. Вони теж знов звернулися в цей апарат Верховної Ради, а їм пишуть, що їхнє звернення розглядається. Уявляєте собі як? Тобто в нас просто вже як було з Порошенком. З Порошенком я раніше про це розказував, що після виборів місцевих Порошенко вже було абсолютно все одно, якби влада була така зацементована, він всім керував і він, ну, займався бізнесом і абсолютно не зважав ні на які корупційні там скандали, ні на яких журналістів, ні на що. Всіх прикривали і далі воно працювало, поки вже не почались нові вибори президента, які він і програв з Зеленським. Так от, як на мене, зараз починає відбуватися абсолютно те саме. Всі вибори пройшли, президента, Верховної Ради, місцеві, і тепер вже всі там зі всіма починають домовлятися. Офіс, генпрокурор не бачить простого рішення, що людина кнопкодавила і за це є кримінальна відповідальність, пише якусь нісенітницю, що журналіст щось не зробив. Журналіст звертається в апарат Верховної Ради, а вони йому кажуть, а ми розглядаємо. Просто, як на мене, це просто прикриття відповідного депутата для того, щоб не притягнути його до кримінальної відповідальності. От тому однозначно, як на мене, генпрокурор неефективна і не виконує своїх функцій боротьби із злочинністю, координацію дій по боротьбі з злочинністю і саме основне боротьби із корупцією. У нас взагалі порівняно навіть з тим періодом Порошенка, коли навпаки посилювалася відповідальність за корупційні злочини, там проступки, правопорушення, то зараз ця відповідальність зменшується. Тому що я вже розказував, що депутати не додали позбавлення волі до недекларування і неправдивого декларування. А тепер ми бачимо просто відверте
прикриття, мотивуючи якимись там, ну, комуни там поставили, речення там написали. Так от, просто таким чином людей не притягують депутатів до кримінальної відповідальності. До слова, Венедіктова і її офіс, особливо прокурорів, викликали по резонансним справам в антикорупційний комітет для розгляду і щоб вони доповіли і розповіли, як вони ведуть резонансні справи. Зокрема, Роттердам Плюс про це написала сама Венедіктова, сказала, що прокурори прийдуть і все розкажуть, як вони ведуть розслідування і що саме відбувається по резонансним справам. Ну, подивимося. Наступне питання – це програш кандидата президента Зеленського в Кривому Розі, в його рідному місті, де проживають його батьки. Він програв кандидату від ОПЗЖ Павлову. Треба додати, що цей Павлов – це людина Вілкулів. Вілкули там керують в цьому місті роками, там десятиліття. Старший Вілкул, він відмовився від того, щоб приймати участь у другому турі, тому що підвело його здоров'я. Якщо б він приймав, однозначно він би теж переміг кандидата від «Слуги народу». І от що це показує? Це показує тільки одне – довіра людей до партії влади, до самого Зеленського, тому що ну, це місто, де він народився, де він виріс, де живуть його батьки, вона спадає. І це от та сама проблема, та, що була з Порошенком після місцевих виборів. Чому так відбувається? Ну, елементарно просто. В Закарпатській обласній раді, як пишуть ЗМІ, коаліція «Слуг» і партії Порошенка. У Львівській обласній раді «Слуги» отримали заступника керівника обласної ради. А це означає, що партія Порошенка проголосувала за їхнього заступника. Хоча вони елементарно могли не давати ніяких посад партії «Слуга народу». І так по всій країні. І люди, і в Кривому Розі, і в інших містах, вони перестають довіряти. Тому що, знаєте, по телевізору в нас тут конфронтація. Зеленський називає Порошенка комерсантом. Порошенко там гнобить Зеленського і нападає на нього. І таке враження, що це театр. Після місцевих виборів от таке чітке враження, що це театр. Тому люди більше довіряють місцевим елітам, які щось зробили за відповідний термін в цьому місті, чи то Кривий Ріг, чи то Львів, чи то Дніпро, чи то Харків. І тому не голосують за загальнонаціональні партії, які, як на мене, просто бавляться в театр, а потім створюють десь коаліції в якихось обласних радах, в місцевих радах, в районних радах. І це, в принципі, відбувається. Я от, ну, сам основне, чого я найбільше боюся, це те, щоб зараз не відбулося те, що було при Порошенку після місцевих виборів. Порошенко, ну, взагалі вони закрили очі, і корупційні скандали були, все, що хочеш, нікого не притягували до відповідальності. Вся влада працювала, ну, таке враження, на повне збагачення. Щоб зараз не відбулося те саме, тільки в нас зараз ситуація набагато складніша, бо в нас коронавірус, в нас економічна криза і купа проблем. Наступне питання. Представник уповноваженої справ людини Верховної Ради Денісової в Луганській та Донецькій областях, навіть його прізвище не запам'ятовував, просто в ресторані побив охоронця цього ресторану або людину, яка там працює. Ну, це відео ви можете знайти, я не буду його додавати, але воно є в мережі, є на всіх сайтах. Суть розмови була яка? Охоронець прийшов і сказав, що ресторан зачиняється, світло виключається, виходьте. Він йому почав кричати «Доп'єм і пійдем». Той каже, я викличу міліцію, він сказав, не поліцію, міліцію. Той сказав, вийшов до нього цей представник уповноваженої справ людини в Донецькій та Луганській областях, почав кричати йому, ти мусорський, ти хочеш міліцію викликати, ти мусорський, і просто почав його бити. От цей рівень людини, яка має охороняти і боротися за права громадян, тим більше в такому регіоні, як Луганська область та Донецька область, де йде війна в нас з Росією, де ну, дійсно можуть порушуватись права людей набагато серйозніше, набагато частіше, ніж в інших областях, так як в нас тут на Заході чи в центрі. І ця людина, покликана допомагати людям, просто нападає на людину, яка не те, що там зробила зауваження, а просто попросила покинути приміщення, тому що час роботи завершився. І коли той сказав, що він викличе поліцію, ну, він сказав міліцію, то той на нього накинувся з кулаками. Але що цікаво, що Денісова проінформувала, сказала, що проводиться службове розслідування, і до 21 числа грудня вони розберуться і приймуть рішення про покарання, я так розумію, або там позбавлення його права бути її представником. Ну, як на мене, тут смішно. Тут відкриваєш відео, 3 секунди дивишся, тут реально чоловік просто був п'яний, йому не сподобалося, що його вигоняють з ресторану, він хотів собі далі пити і побив охоронця. Елементарно. По-перше, тут має бути кримінальне провадження, як на мене, за хуліганство, як мінімум. А по-друге, його треба було звільнити в той самий день, а не проводити службові розслідування. Оце все, що в нас відбувається. Прикриття.
життя. А з вами був я, Дмитро Розумовський. Це мій блог Розумовського. Підписуйтесь, а саме будьте здорові!